Повертаємося до лекції. Іменники в українській мові змінюються за відмінками. Усього таких відмінків сім розглянемо кожен з них. У називному відмінку іменники відповідають на питання, хто що, У родовому кого, чого, давальному – кому? чому. Знахідному кого, що, орудному ким, чим. Місцевому на кому на чому. А також у нас є кличний відмінок. Він особливий, адже зберігся в українській мові на відміну від багатьох інших. Вживається він для звертання. Наприклад, сестру, доню тощо. Називний відмінок прямий. Усі інші непрямі. Крім того, називний відмінок однини є початковою формою іменника. А тепер спробуємо провідміняти іменник надія. Називний відмінок хто? Що, надія. Родовий. немає чого надії. Щоб було зручніше, я вам дійсно раджу вживати слово немає. Немає чого надії. Давальний даю. Чому? Надії. Знахідний знаходжу. Що? Надію. Орудою чим? Надією. Місцевий на чому? Або у чому також може бути. У надії. І кличний відмінок надіє. Ось так виглядає відмінювання іменника. Зазвичай кличний відмінок викликає певні труднощі. Сьогодні ми поговоримо лише про деякі особливості його вживання. Якщо звертання складається з двох іменників, то обидва слова зазвичай мають форму кличного відмінка. Наприклад, пане Миколо, бачимо два іменники і обидва мають форму кличного відмінка. Але якщо поєднані дві загальні назви, то форму кличного відмінка обов'язково має перше слово, а форму кличного або називного друге. Наприклад, можна сказати пане. Лікарю обидва слова у кличному відмінку, або пане лікар. У кличному відмінку лише перше слово, а друге у називному. Також, якщо звертання складається з прізвища та загальної назви, то загальну назву ми вживаємо у формі кличного відмінка, а прізвище у формі називного. Наприклад, пане це загальна назва у формі кличного відмінку. Коваль як прізвище у формі називного. Крім того, якщо звертання складається з ім'я та ім'я по батькові, то обидва слова вживаємо у кличному відмінку. Наприклад, Олено, Сергіївно. Такі правила варто запам'ятати. Деякі слова в українській мові за відмінками не змінюються. Такі іменники ще називають незмінюваними. Це іншомовні слова, що закінчуються на голосний звук. Наприклад, кіно, меню або кашне. Але як не було б дивно, проте іменник пальто відмінюється. Можна сказати пальта, пальтом тощо. Так написано у чинному українському правописі, хоча не лякайтеся, бувають і страшніші речі, а тут лише якесь пальтом. Але повернемося до правил: не відмінюються жіночі прізвища на «о» та приголосний, наприклад, чубач або не читайло. Не відмінюється і більшість буквених абревіатур. Наприклад, НТР науково-технічна революція. Та іншомовні прізвища на их, ово і, о та е як живаго або черних. Проте пам'ятайте, що чоловічі прізвища на О та приголосний обов'язково відмінюються. А тепер переходимо до запитань.